Це кадри буревію в селі Коцюбинці Гусятинського району, які власник агрофірми Степан Коціра відзняв 12 травня. Чоловік показує, що сталося після бурі. Каже, зі 120 гектарів площ цукрових буряків залишилося 40. Тут повалило все, і це самі останні посів буряка. Це той, що ми сіли 6-го числа. А ви собі представляєте, там, де ми сіли на тиждень, скоріше 1-го числа, там був ще набагато кращий буряк. І той кращий якраз там попав під стихію. А так виглядає частина поля, де вітер позривав буряки. Степан Коціра каже, ще не знає, чи будуть їх пересіювати. На цей бурячок. Оцей бурячок, бачите, що точка росту не пошкоджена. І він буде відростати. Той більший, який, бачите, скільки він листочків мав. Оце він буде. А вчора ми копали його, то ще всі були живі, то сьогодні ми вже от були експерти з цукрового заводу, то ми вже знаходили десь половина вже оце мертвих корінь. Це кожен день він або вмирає, або бореться за життя. І це буде видно на понеділок часу і після дощу. Тоді ми будемо робити висновки, що з ним робити. Степан Коціра розповідає, сума збитків становить 1,5 мільйона гривень. Це кошти, які він витратив на насіння, мінеральні добрива, хімічну обробку і на зарплату людям, які працювали в полі. Загальна сума збитків, яких завдала стихія у Гусятинському, Чортківському і Теребовлянському районах, мають підрахувати до 19 травня, каже керівник департаменту агропромислового розвитку області Володимир Стахів. За його словами, за попередніми підрахунками, буря знищила посіви на площі майже 500 гектарів. На сьогоднішній день вже більшості площ йде робота щодо пересіву тих площ іншими культурами, які дозволяють отримати урожай і отримати доходи. Завдані збитки, будемо казати, для аграріїв, тим посуховим, це в основному це затрати, понесені на насіння, посів і заробітна плата, будемо казати. Тому воно не суттєво, невелика кількість затрат, але в той час воно фінансово досить відчутно, будемо казати. І аграрії можуть скористатися коштами резервного фонду, ті, що потерпіли від стихійного лиха. Пилову бурю міг спричинити різкий перепад температури повітря, каже метеорологиня обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Якщо попередні дні, в нас десь так скажемо, від числа 8 по 11 число були достатньо такі високі температурні показники, а тут відбулася різка зміна, перепад оцих двох повітряних мас. І саме оцей контраст температурних показників тих двох повітряних мас і спричинив нас таку негоду. Зараз ми перейшли більше в таку холоднішу повітряну масу, температурні показники більш-менш вже стабілізувалися. Еколог Любомир Царик розповів, як можна захистити посіви від буревію. Треба що? Насаджувати ліси. Тобто не вирубувати, а насаджувати. Тому що кожних 10% лісистості вони дають додатково кілька відсотків опадів, так? Тобто атмосферної вологи. Обробіток ґрунту і чим швидше ми можемо, скажімо, ґрунти якимось чином обробляти і висівати зимові культури, то мені здається, що це буде більш безпечно для сухої весни і для вітряної весни, і це дасть можливість захищати ґрунти от від ось цих суховіїв. Анастасія Чечко, Марта Журавель, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.